краяни, шановні наші працівники залізниці і всі, хто прийшов на мирну акцію проти реорганізації вагонного депо сюди, прошу хвилиночку уваги. Я хочу, щоб ми першим ділом нашим поминули пам'ять буковинців, які загинули у цей мирний час, хвилиною мовчання. Вагонне депо проіснувало, пробуло, пропрацювало більше 100 років на Буковині. А тепер його хочуть віддати, його роздарабанити і віддати другим по кусочку. Ми говоримо рішуче ні. Ні! Ліквідації депо ні! Ні! Ми просимо. Ми не хочемо нічого поганого ні для кого. Ми хочемо працювати. Позицію свою як міського голови, я з вами, депо буде в Чернівцях і нехай Коломию приєднують до нас. Не міська рада приймає рішення. Ми в четвер на п'ятницю на сесії міської ради підготуємо відповідне звернення. Запрошую ваших представників до керівництва держави з цього питання. Близько 10 мільйонів в нас надходить, як мені повідомили, це податок з доходів фізичних осіб. Власне, то, що залізничники відраховують саме в міський бюджет. А там ще є ПДВ, інші податки, які йдуть не тільки місто, а взагалі в державну позицію. Я можу тільки чітко заявити свою позицію. Ми підтримуємо залізничників в їхніх вимогах. Ми плануємо п'ятницю на сесії прийняти звернення до керівництва держави, Міністерства Укрзалізниці. Ну і особисто спілкувався із міністрами, з народними депутатами. В суботу тут буде нарада по цьому питанню. Хто на завтра, після завтра, ці зажерливі пани, вони знищують місце все. Їм не потрібні поїзда. Вони їздять на велосипедах, вони літають на вертольотах, вони купують свої літаки. У нас є один от такий інтересний документ з Києва, без дати, без нічого, що передати вже. Уже передають шкіру неубитого ведмедя, уже передають нас, передають. При цьому не профспілкам, не керівництву депо, не тим більше трудовому. Десь людей 600-700 вони викинуть. 100 людей можуть у когось там перевезти, а остальних неможливо. Бо тому, що жити в Чернівцях, а працювати в Києві або у Львові – це таке неможливо. Коли була перший раз реорганізація підприємства, мені принесли список вакантних посад на залізниці. І ми не викидаємо людей, ми реорганізовуємо, ми предлагаємо. Предлагали трактористами, різноробочими, лісорубами навіть було, у якомусь там, де не хватає. Невже не можуть зрозуміти наші правителі з Укрзалізниці, що неможливо людині з Чернівців їхати у Донецьк на роботу. Коли почули, що ми збираємося робити акцію протесту, усе керівництво викликали у Львів на нараду, строчно нараду, щоб не проводили люди мітинг. Ну як це так може бути, що ніхто не хоче говорити з робітниками, ніхто не хоче говорити з профспілками, все вирішують за нас. Це знищується, вже багато років знищується це депо і ніяк вони не знищують. А тепер рішили знищити, того люди і повстали. Ще говорять про приєднання до Коломийського, так? А що в плані логістики воно стратегічніше, ніж Чернівці? А у Коломиї є грузові перевезення, а грузові перевезення до вашого відома – це в частних руках. Це щоб у частні руки пішла ще гроші від перестановки вагонів нашої, що ми переставляємо в аду всередні вагони, там йде валюта. І щоб ця валюта йшла у руки підприємців, так називаємих, бізнесменів, а не у державний бюджет. Це робиться все спеціально для знищення галузі.